Окресліть, будь ласка, ситуацію довкола Авдіївки. Адже дуже багато є сигналів про те, що тиск ворога тут посилюється. Зокрема, є намагання оточити населений пункт. В той час, як, ну, власне, на інших напрямках ворог або видихається, така тенденція теж є за деякими оцінками. Чи означає це, на вашу думку, що нова першочергова мета для ворога – це саме Авдіївка? Почнемо спочатку. Чи оточена Авдіївка? Авдіївка не оточена. Чи є спроби оточити Авдіївку? Звичайно, є. Вони є з самого початку повномасштабної війни. Тобто ці спроби були з самого початку, вони постійно просікалися, але ворог кидав нові і нові сили в техніці, в живій силі і досяг деяких локальних успіхів, які з часом переросли в більші локальні успіхи. І от, захопивши там Красногорівку зверху і Опитне знизу, він певні досяг успіху в цьому напрямку. Зробивши ж такі, такою певною мірою кліщі, якими охопив Авдіївку, і зараз він спрямовував сили на те, щоб перерізати єдину дорогу, яка веде до Авдіївки, щоб перерізати її і остаточно оформити оточення Авдіївки. Чи є зараз це першочерговою метою? Я думаю, воно завжди було якоюсь метою. І в зв'язку з тим, що Донецьк, він близько біля Авдіївки, логістика дозволяла швидше перекидати сили, тобто техніку і живу силу, на штурм Авдіївки. Можливо, і буде першочергова ця задача. Побачимо, як там буде Бахмут, як там буде Кремінна, інші напрямки. Якщо ворог там видихається, значить, він повинен сконцентрувати удар десь в одному місці. І де він там сконцентрує, там і буде першочергова для нього мета. Щодо символізму, я з вами згідний в тому, що саме як символ Авдіївка може стати першочерговим. Тому що і до повномасштабної війни в Авдіївці була війна, всі ці 9 років вже, відповідно, як символ Авдіївка може і стає на перше місце. Тому що там Бахмут, Вугледарські Кремінна – це нові точки гарячі, які появилися під час повномасштабної війни. А от такі міста, як Мар'їнка і Авдіївка – це міста, де 9 років війна, і ці, звичайно, міста, вони такі, як скалка в п'ятій точці для цієї Москальні і для Сіперні. Тому, звичайно, в символізмі вони можуть вийти на перше місце, і сюди буде перекинути величезну для вас кількість живої сили і техніки. Пане майоре, власне, хотіли би вас розпитати орієнтовно про кількість живої сили і техніки, яку зараз ворог використовує на Авдіївському напрямку. Ну, звісно, якщо ця інформація не секретна. Ну, навскидку, просто щоб телеглядачі «Еспресо» орієнтувалися в тому. Інформація не секретна, але вона і не публічна. Я можу вам сказати, що лише я вам можу сказати, що місяць тому оцінювали живу силу в 70 тисяч живої сили в Донецьку. Так, розуміємо. Якщо говорити про інтенсивність використання ворогом техніки, важкої техніки, зокрема танків і бронетранспортерів. Так, на нашому напрямку це використовується дуже часто, і зазвичай вони атакують саме, піхота їхня атакує саме в супроводі важкої техніки і танків, і достатньо вони в цій справі постійно вони вдосконалюють ці атаки, але хочу сказати, я думаю, буде офіційне підтвердження, що остання їхня атака закінчилась тим, що наші побратими спалили 4 танка, які йшли в атаку в супроводі піхоти. Тому деколи їхні атаки закінчуються 100% знищенням їхньої техніки. Інколи 1-2 БМП чи тікає, встигають втекти, але зазвичай техніка палиться. Тому в моєму розумінні і в моїй інформації тим і відрізняється Авдіївка від Бахмута, що в Бахмуту використовують хвилі вагнерів, тобто перша хвиля розходники, щоб бійці витратили на них боєкомплект, знищили. Після цієї хвилі розходників одноразових, так би мовити, вагнерів йдуть уже більш досвідчені вагнера разом з їхніми спеціальними. І вже тоді не вистачає БК і сили на другу хвилю на вагнерів. У нас же ситуація яка? В нас атакують достатньо серйозно, автообстріл достатньо серйозно
військовий обстріл. Додатково йдуть авіаудари по 12 штук за добу, а буває і більше. І після цього зазвичай йде в атаку там танк, супроводі піхоти чи БМП. Декілька БМП, декілька танків в супроводі піхоти і так далі. Ну, але це вдало знищується, і ворог на нашій ділянці несе втрати по техніці серйозні. Пане Максиме, от буквально сьогодні речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олексій Дмитрашківський зауважив, що в районі Авдіївки, по-перше, морально-психологічний стан ворога дещо знижується останнім часом, ну і відчувається нестача техніки і боєприпасів загалом. Чи відчуваєте ви, що справді їм починає не вистачати і це відбувається на, власне, ведення ними бойових дій? Ну, ви знаєте, ми особисто з ним ходили по Авдіївці, він тут був, зі мною ми все це оглядали, і як на мене, ну, я думаю, він зробив свої висновки, звичайно. Я лише хочу сказати, що я не відчуваю, що в ворога немає боєкомплекту. Навпаки, ворог постійно атакує, постійно обстрілює, вибачте, і браку боєкомплекта у ворожих танків чи у ворожих арти я не відчуваю. Мабуть, я ж повторюю, що збільшилось, воно збільшилось, і збільшились авіаудари, і кількість ФАПів, які прилітають, і Х-59, тобто це навпаки. Насчет БК, ми не відчуваємо тут, що ворога воно десь ісцякає. А от бойовий дух, техніка, можливо. Можливо, тому що вона вся палиться, вона вся згущується, і оці постійні атаки, які закінчуються нічим для них, вони, звичайно, будь-кого можуть морально підкосити. Це цілком логічно, це людська природа, коли ти постійно атакуєш, але ти не маєш ніякого успіху, і, відповідно, десь колись моральний дух падає. У ворога те саме. Єдине, що... Я думаю, що все-таки на Авдіївському напрямку, оскільки тут працює, і, так би мовити, називаємо це зведені загони сєпарів-предателів, і зведені загони там найманців, бузовірів, іноземного походження, які тут зібрали, це їхній там іноземний легіон, називаємо це так. Пане майоре, розкажіть, будьте добрі, детальніше про російський іноземний легіон, кого вони позатягували, оті от наймицькі сіта. Ну, ви знаєте, це не російське, це я так назвав від себе. Він має якусь там назву. Я в сортах лайна не розбираюсь, і тому запам'ятати, яке лайно звати, я не дуже бажаю. Тому там зібралося лайно зі всього світу, яке там туди сплило, знаєте, по трубах, як то кажуть, і вони зібрались. Так, да, вони мають світ військовий, багато з них, вони досвідчені вбивці, вони тут і вбивають українців, як цивільних, так і військових. Але це так, це досвідчені достатньо бійці з високим все-таки моральним підйомом, тому що вбивство для них це і є моральне підґрунтя. Тобто ми кажемо, що в кожного з нас є своя мотивація. Мотивація захисту своєї сім'ї, родини, землі, держави. Для них мотивація – це є вбивство. Неважливо, чи це були українці, чи це були хто і поляки, там, литовці. Я думаю, що якщо був би конфлікт, допустимо, Росії і Польщі, оце все лайно світове сплилося би так само в цей іноземний легіон, як називаємо його, і вбивало би поляків. Тому що для цих бузовірів, виводків, для них основна мотивація вбивство. Тому вони вон стоять там і намагаються штурмувати Авдіївку. І я, відповідно, десь не згодний з секретарем, що в них мотивація падає. І в них не падає, падає, можливо, у зведених загонів сєпарів-предателів. Ті розуміють, що вони зробили черговий раз неправильний вибір, що їх черговий раз надурять і нічого їм не буде. Ніякого щасливого там життя, чи що там їм пообіцяли, як за комунізм. Квартиру в 2000 році мали отримати всі комуністи. Можливо, їм теж пообіцяли якусь квартиру в Москві, але вони нічого не отримують. В тих людей мотивація падає. А в оцих бузовірів, які поприїжджали зі всіх країн, чи з багатьох країн світу, ну, в них мотивація навряд чи падає. Тому це достатньо мотивований, навчений і вмілий суперник, але він постійно отримує по зубах від наших збройних сил і розуміє, що так просто ніхто Авдіївку не віддасть. Тому вони використовують техніку, вони використовують масові обстріли ракетні удари, тобто авіаудари.
від яких гинуть як і цивільне населення, так, яке вулиця, коксохімічний завод, ремонт, ремзона, будинки складуються під ноль. Але поки що досягнути бажаного їм не вдається. Мало того, їхні кліщі, так звані, вони можуть бути під загрозою. Тому що якщо вони оточують Авдіївку, то і їхні кліщі можна в певний момент, не маючи тактичну перевагу, відрізати. Тому вони так само йдуть на серйозний ризик, що в будь-який момент генштаб може, наш генштаб може прийняти рішення і одну з цих лінків просто відрізати. Пане Максиме, от ви щойно трошки нам розкрили карти на рахунок іноземного легіону, який є там в Росії. Але от дивиться нас зараз, умовно кажучи, якась Скабєєва і така: а у вас теж є іноземний легіон? От поясніть, будь ласка, буквально на пальцях, в чому різниця? Чому іноземний легіон, який є в Україні, це окей, а те, про що говорили ви, це реально неконвенційна взагалі історія, якщо так можна сказати? Ну, дивіться, хто така Скабєєва, щоб я там переживав, що вона скаже. Це зливний бачок, мене ніколи не цікавило. Це так, умовно кажучи. Але, ну, але я розумію ваше запитання, просто вас назвали це прізвище, чергове якийсь там сорт лайна, то я мушу все-таки відповісти вам. Розумієте, в чому різниця? В тому і різниця, що не тільки між іноземними, а між нами і кацапами є величезна різниця. Ми завжди захищаємо свою землю. Не ми на них не напали, а вони на нас. І оці фундаментальні, фундаментальна різниця, вона не потребує будь-якого іншого. Ми з вами знаходимося на своїй землі, на якій ми народилися, на якій народились наші діти і будуть жити наші внуки. І нам не потрібно ні Сибір, Боже мій, ні Краснодар, що там вони мають. Живіть в себе, в своїй Вологді, в Саратові і будуйтеся. Раз ви напали на нас, ви військові злочинці, які не зрозуміли чого. Напали на незалежну українську державу, яка хоче самостійного розвитку. І до цього ви долучили оцих всіх незрозумілих людей психологічного стану. Тобто ми кажемо, яка різниця не тільки в тому, хто на кого напав, а в тому і психологічний стан. Наприклад, наш іноземний легіон, який він приїжджає захищати. От ви спитайте кожного іноземця, який поїхав, грузина, білоруса, поляка, чи будь-якого іншого, що... Каже, я поїхав, захищаю Україну.